Чекаємо і продовжуємо. Включи ще раз. Включив. Налів, да? Прошу. Налів? На Action Live. Ні, я взагалі включив спільну TV Live. Але не Action Live, а десь я той. Так. Ось тут зараз дійшло. Зараз буде трансляція. Ось вона, трансляція зараз. Твої ноги, так? А що бачать люди, якщо на якийсь час зупинили зйомку?